Дійсно, пан Фірташ хотів би, щоб уряд Яценюка і самого Яценюка звільнили не то, що завтра, а ще бажано вчора. Бо тоді не забрали би в нього такий вплив над облгазами, який він мав, і не повернули би державі ті кошти, які він на протязі багатьох років виводив через свої облгази. Тоді б не забрали би і не повернули би державі той незаконний бізнес в інших сферах, який мав би пан Фірташ. І тоді в нього була б, може бути, була б гарантія, що і в майбутньому він може розраховувати на те, що він на державній структурі, на державних структурах буде робити свої гроші, як він робив на протязі багатьох років. Але, ну, не буде цього. І у пана Григоришина теж не вийде звільнити завтра Яценюка, щоб він не ламав його кримінальний бізнес на теренах України. І взагалі, як то так у нас дивно стається, що от як тільки уряд починає, уряд, правоохоронна система починає йти на чийсь незаконний бізнес, ця людина тут же починає казати мовою політика, що цей уряд нічого не вартий, його треба терміново звільняти і так далі, і так далі.